Ця розмітка була нанесена силами комунальної установи СМЕП. Вона має маркування 1.10.3. Це так звана у народі її назвати коробчаста розмітка. Вона застосовується для того, щоб повідомити водіїв, що під час руху на перехрестях у разі виникнення заторів не можна виїжджати на саме перехрестя. Звичайно, відповідно до правил дорожнього руху і так заборонено виїжджати на перехрестя водіям, але вона носить превентивний характер та призвана додатково поінформувати водіїв, щоб вони звертали увагу, не забували, що не потрібно виїжджати на перехрестя, коли на вулиці є затор. У нас була трішки затримка з фінансуванням, але на крайній сесії, 28 липня, виділили фінансування. Тобто, після виділення фінансування потрібно дотримуватись усіх вимог щодо публічних закупівель. Ми об'явили закупівлі, тобто близько місяця, відповідно до регламенту, проходили ці закупівлі. Наразі ми вже плануємо, отримали вже товар, тобто отримаємо цю п'ятницю. І плануємо вже з понеділка продовжити роботи. Крім того, з понеділка розпочнуться роботи по нанесенню розмітки на Черемушках. Тобто там весь район буде нанесений за допомогою пластичних мас.